пані Людмила у перші дні війни онук привіз на Закарпаття. Вже більше року переселенка живе у селищі Добове. Тут, каже жінка, вже її другий дім. Все ліжко шикарне. Їсти, ну ми там, ну, самі, то у нас лікарня кормила. Зараз ми самі себе кормимо. Продукти отримуємо. Зварити можемо всі умови. Ну просто нема слів. Дуже добре, дуже файно. Я дуже задоволена, що я сюди. Я не хочу звідси виїжджати. На території Добівської лікарні облаштували прихисток для переселенців похилого віку та людей з обмеженими можливостями. Наразі тут проживає 6 осіб. Переважно всі вони приїхали із гарячих точок. Стовбанули, оце ж ракета впала. Там повилітали окна, так що мене дочка говорить, їдь, тому що мужа я не прошу, а хоч за тебе не буду переживати. Вже підготували кімнату, нас сказали, чекатимуть, так що ми прямо сюди нас зустрічали вже. Приготовлені кімнати дуже гарно, дуже нам понравилося. Велике їм спасибі. Приміщення розраховане на 17 осіб, по 4-5 людей у кожній кімнаті. До їхніх послуг – їдальня, пральня, ванна кімната та санвузол. Усі кімнати облаштовані новими меблями. Тут частково було і пологове відділення, і ми зараз облаштували за допомогою міжнародних тут спонсорів проживання для тимчасово переміщених осіб. А саме ми акцентуємо увагу на людях, які мають фізичні якісь певні обмеження. Якщо є люди, в людей є проблеми із здоров'ям, то тут на території лікарні є і корпус поліклініки, де вони можуть звернутися за допомогою. Реалізувати проект вдалося завдяки домовленості Добівської селищної ради та міжнародних партнерів. Зокрема, капітальну реконструкцію профінансували представники міжнародної гуманітарної організації «Людина у біді» Чеської Республіки, а меблі і техніку придбали за кошти словацького підрозділу «Людина у біді». У приміщенні також капітально відремонтували дах. Кошти на нього виділили із Закарпатської ОВА. Якраз було здійснено реконструкцію цих приміщень і прилаштування їх для прожиття тимчасово переміщених осіб. Як сказав головний лікар, тут враховані всі норми, які потрібні. Це і інклюзія, і санітарні норми, і взагалі, в принципі, є задоволеність в нас, що ми зробили гарну справу, а в людей, які тут проживають, те, що це їм подобається, і вони задоволені тим, що вони в спокої, в тишині і з медичним наглядом перебувають на території нашої громади. Це особливий прихисток для окремих громадян. У Дубівській громаді сподіваються, що він стане гідною заміною дому для кожного, хто тут проживає.